українка, дочка Ісая. Пусти мене, мій батінку, на гори, де ряст весняний золотом жаріє, де вітер цвіт з мигдалів обсипає, хай він мене дощем рожевим скропить, оплаче цвітом молодість мою. Там, кажуть, з гір усю країну видко, нехай востаннє я побачу більше, ніж бачила за все життя коротке. Хай стану ближче до ясного сонця, скажу йому, веселеє, прощай. Пусти мене, мій батіньку, на гори, зберу всіх подруг, всіх моїх коханих. Я ще ніколи їх так не любила, як раз востаннє, перед смертю. Ми не слізьми заплачемо, піснями, веселе дівування пом'янем. Я золотим квіткам віддам всі мрії, а вітрові свою дівочу волю. Мов пелюстки осиплються бажання, у світ пущу з піснями всі думки. Хай я сама сирій землі належу, віддай мене тому, кому обрік. А те, що я на горах заспіваю, належить сонцю, вітрові й весні. Кров кане в землю, а воно полине. Пусти мене, мій батіньку, на гори. Не бійся ти, що з гір я не вернусь, що вже не сила буде покидати хорошого весняного життя. Ні! З гір прийду, мовчазна і покірна. Схилюсь, мов квітка, на жартовий камінь. І знатиму, хоч би століть жила, такої пісні вже б не заспівала. Життя такого більше і не знала, як в час прощання на горі високій. Даруй мені, мій батіньку, той час. Пусти мене, мій батіньку, на гори, коли ти хочеш, щоб твоя дитина одважно йшла на передвчасну страту, очей в сльозах до гір не обертала і сонцем не прощалася риданням, тебе, людей і Бога не кляла.